Пивне свято стартує цими вихідними в Німеччині. Це легендарний Октоберфест у Мюнхені. Як місто готується до фестивалю і скільки гостей буде? Дивіться в наступному сюжеті. Свято жовтня, парад броварень, день пива і ковбасок. Усе це прославнозвісний Октоберфест, який традиційно проводять у Мюнхені вже 207 раз. Дощовита погода не на руку організаторам, які чепурять легендарний Луг Терези, де мюнхенські та баварські броварні вже відзавтра частуватимуть відвідувачів пивом. Проте на негоду ніхто не зважає, треба належно зустріти гостей. Ми розраховуємо, що найменше на 7 мільйонів відвідувачів. Це ж найвідоміший фестиваль у світі, і триватиме він 18 днів. Принаймні, кожен поважний баварець зобов'язаний прийти на свято. Торік організатори з розрахунками дещо промахнулися. На свято прийшло трохи більше 5,5 мільйонів людей, менше, ніж позаторік. Успіх фестивалю затьмарили теракти, які влітку сколихнули Німеччину. Тому під час підготовки Октоберфесту 2017 головним питанням стала безпека. У нас не лише нова уніформа, ми вдосконалили систему відеонагляду. За територією стежить 37 камер. Крім того, на правоохоронцях є натільні камери для фіксації процедур. Минулого разу ми не почувалися в безпеці, але цього року місто зробило все можливе, щоб виправити ситуацію. Відтепер територія фестивалю огороджена, на вході відвідувачів перевірятимуть. Рюкзаки та сумки заборонені, а ще кожному дозволять принести із собою не більше 3 літрів пива. Кому цього об'єму забракне, може докупити. Цьогоріч хмільний напій на Октоберфесті подорожчав. Кухоль коштуватиме майже 11 євро. Окрім пивних наметів, організатори готують ще розважальну програму з традиційними танцями, музичними виступами та карнавальним дійством. Ірина Іванова, новини телеканал «Інтер».